Guten Tag. Юсик, не біжи, Юс. Дивись, він зараз може хвостика розправить. Ні. Який красивий. Бачиш, який домик в павлінчика, дивись. Віла кікерікі. Мам, на. Ганяйте її. Яєчка, курочка сидить. Курочка. Там яйця лежать. Домики для пташечок, для синичок. Не встигла я зробити відео, як злітав павлін-мавлін. Ти тут. Дивись, як пірочку чистить какаду. Дивен. Пірочку чистить. Бачиш? О, дивись, лелека є, Юсиф. Ось от який лелека до тебе йде. Знаєте, що ще гусочки плавають. А, не можна, бач, замочок висить. До них не можна заходити. Чого? Ой, це собачки. Ні, це не собачки, сонечко. Леталяп, таляп. Яка красота. А там? Попугайки. Який житояка. Не знаю, зараз пошукаємо. Дідька? Який красивий ти. Бачиш, Юсиф, мав новий домик, але ще поки нема для кого. О, а тут косульки, оленятка. Ай, яка красота. Ні, люблять, звичайно, гратися. Але твою зміючку вони не будуть так. Бачиш, які вони гарнюні. Я хочу їх напувати. Лелека, диви, який красивий. Не біжи, сонечко, не біжи, бо не боїться. Ну правильно, бо ти побіг, та він боїться. Який красивий. Не бійся. Вона не боїться. Диви, який олень красивий. Ось які в нього рожки. Встав ручку туди. Запихни ручку в серединку. Ой, і так. О, диви, до тебе баранчики прийшли. Ай, Юсиф годує. Ай, баранчики із Юсифа ручки. Тепер давай другому комусь дамо. Давай йому. Давай, воно оленятко дивиться на тебе.
Диви, який баранчик, диви, б'ється і хоче, щоб йому дали. Ага. В ріднюка, бачиш? Він мене їзає. Клец, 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 клец зубами. Постав ручку, постав, Юсип. Опусти ручку, опусти. Опусти, ну дай же цьому баранчику вредному. Давай баранчику вредному. До мене знову баранчик іде. Він не хоче нікого пропустити, бачиш? Диви на цього злюку. Стій, стій, стій. Ага, великий б'ється. Хасена, Хасена. Хасена, Юсип. Яких багато. Ой, що... На, воно Мацю Пусінькому. На Мацю Пусінькому досиш. Іди сюди, Мацю. Воно Мацю Пусінький. Воно Мацю Пуні, дивися. Юсип, ось. Ну-ну. Давай, ну-ну. Ай, ці великі забирають. Я хочу йому дати, а? Один остався. Вони хочуть це. Звісно, хочуть ще, воно вкусняшке. Кукуй там. На, сонечко, на, до Мацю Пусінькому досиш, на. Ще цьому Мацю Пуню. Присядь. Мацю Пусінький. Ну, здорова влізла, маленькому перед... Ці здорові виганяють маленьких. Ой, яка красота.